китаєць має бути задоволений, усміхнений. Це наш меседж. Можна банячити тут цікавіше. Юра поламав. 5-те місце. 57 хвилин 42 секунди. Найменша площа вітрил. І за це він одержить спеціальний приз. Який? Яхта забава. 54 хвилини 35 секунд прийде зараз до нас 4-те місце. Яхта Гойра. 50 хвилин 57 секунд. За місце Гойри 3-те. Екіпаж. Залога. Петро. Садовий і я. Едуард. Друге місце. Клубі 16. 49 хвилин 50 секунд. Залога. Роман. Домінюк. Любомир. Медведь. Браво! Але я не Яка шоколадка? Я навіть так такі відомі сюди. Андрій Черговець. Браво! Ігор. Або це мої учні! Або це світові учні! Та ні, Андрій! Його приз і йому всі. Спеціальний приз. Йоу! Але він після 5-ї не їсть солодкого, тому його всі. А він всі пісні тут були. Для всіх є гарний день, урочиста подія, тому всі отримують маленькі теж подаруночки. Ніхто без подаруночка не піде. Ні, не ручка. Юрка,
тепер про яхту. Думайте, Оля, про яхту.